Косівшинському дитячому будинку сімейного типу придбають нове житло. Те, в якому вони мешкають нині, аварійне. Будинок купили торік у грудні. Детальніше розповість моя колега Лілія Христенко. Тріщина починається із знизу фундаменту. Фундамент тріснув і пішла тріщина по самій горі до самої криші. Саме страшне – це те, що будинок розсовується, стіни розходяться. Так як немає... Володимир Іванов показує тріщини в будинку. Тут мешкає його родина. 6 дітей і він із дружиною. Сім'я заселилася сюди в березні. Тріщини в стінах помітили за 3 місяці. Страшно, да. Звісно, страшно. І саме більше переживаєш це за дітей. Тому що у нас є 2 дітей з інвалідністю і з інтелектуальним порушенням. Тобто діти не встигнуть навіть зрозуміти, що сталося. Це саме страшне. Ордер на цей будинок родина отримала наприкінці березня цього року. Побудований він наприкінці 90-х років. Загальна площа будинку – понад 250 квадратних метрів. Купила його для родини Косівщинська сільська рада у грудні минулого року. Заплатила попередньому власнику понад 2,5 мільйони гривень. За документами, тоді будинок був у належному технічному та санітарному стані. У жовтні цього року, розповіла Оксана Степаненко, що нині керує сільською радою, експерти визнали будинок аварійним. Він визнаний лише буквально ось тиждень назад. Ми будемо звертатися до районної державної адміністрації з приводу виділення коштів на капітальний ремонт будівлі. Там розповіли, що збираються купити родині нове житло. Знову за гроші з державного бюджету. А поки пропонують переїхати, розповів тимчасово виконуючий обов'язки голови районної адміністрації Едуард Кучменко. Ми запропонували вже сім'ї Іванових переїхати або за місцем попереднього свого проживання, це за їхньою власною адресою в селі Северинівка, або в село Хоружівка, в центр реабілітації дітей, які знаходяться в важких життєвих умовах. Тобто є усна домовленість з обласною центром соціальної служби для дітей і молоді, для того, щоб вони предоставили їм це приміщення для проживання, вони там будуть проживати сім'єю. Перший акт про придатність будинку склали у цій районній державній адміністрації. Лілія Христенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина. Колишнім власником будинку був Анатолій Коренев. У червні минулого року приміщення разом із земельною ділянкою він продавав за 99 тисяч доларів. На той час це складало 2 мільйони 590 тисяч гривень. За його словами, будинок він виставляв до продажу в гарному стані. Будинок побудував головний інженер, колишній головний інженер управління капітального будівництва обладміністрації Палагута Геннадій Андрійович. Цей будинок він будував для себе, для своєї сім'ї, дочки, внуків. І щоб він неправильно щось запроектував і виконав це в матеріалі, це повний нонсенс. Ніяких тріщин не було до мене, до нашого виселення. Що потім виникло з будинком, я не можу сказати, можливо, якісь ґрунтові води, якісь серйозні форс-мажори. Я не вірю в те, що будинок признаний аварійним. Це якісь інтересні кулуарні ігри йдуть. З липня прокуратура перевіряє купівлю цього будинку. Вилучили документи, які слугували придбанню приміщення, та призначили експертизу, говорить заступник керівника місцевої прокуратури Сумської області Володимир Шилов. Експерту ми поставили декілька запитань, у тому числі одне з яких стосується питання ціни, чи дійсно даний будинок вартував 3 мільйонів гривень. Інше питання, в якому стані продавався вказаний будинок на момент придбання його сільською радою, та який стан його на даний час, і чи могло утворитися вказані ушкодження цього будинку за цей невеликий проміжок часу.